Ну, от таке своєрідне привітання Україні з річницею незалежності. Хоча тут, мабуть, ну і надто радіти не варто, тому що ну в принципі це планувалося, просто так приурочили. То може десь для себе якісь дипломатичні бали хоче отримати Міжнародний валютний фонд і певно Білий дім, який провідну роль відіграє в цій організації. Як ви бачите наше економічне майбутнє, от найближчі півроку, наскільки тема бідності буде використовуватися опозицією, яка в принципі там в частині Батьківщини, про яку вже згадували, на традиційно цю тему використовує, але говорять про те, що дійсно цьогоріч, окрім тих міфів, які доносять представники опозиції, це може підтвердитися і дійсно тим, що українці відчують в гаманцях, в холодильниках. Ну, дійсно, буде проблема з комірним, будуть певні такі катаклізми саме з осені. Це, скажімо, і є стандартні, є такі об'єктивні процеси, є суб'єктивні. І, зокрема, про те, що ми говоримо, якою буде економіка, то однозначно сказати неможливо через якраз таки пандемію. От як і себе поведе Дельта. Тому що бізнес зараз, якщо ми беремо цю категорію, йому зараз абсолютно нелегко. В умовах тієї фіскалізації, яка відбувається, і зараз той кіпіш, який відбувається з податковою, зокрема, я зараз постійно спілкуюся з бізнесменами і знаю, що там відбувається, то те, що не хочуть повертати НДС і постійно там якісь нові умови і так далі, це просто блокує роботу бізнесу. Як малого, так і середнього. Я не говорю про великий. Тому і ще плюс пандемія. Якщо буде там знову ж таки локдаун з вересня там чи в жовтні, це ще більше вдарить по економіці. Тому відповідно те, що дає нам МВФ, відповідно, це має бути якоюсь певною подушкою для того, щоб якраз таки було направлено на соціальну сферу і пом'якшити ось ці наслідки як і ковіду, так і фіскалізації бізнесу. Тому що поки що ми отримуємо лише якісь певні такі регуляторні речі про підвищення податків, про збільшення якоїсь навантаження для бізнесу і так далі. Але ми не отримуємо ні інвестицій, ні вільних економічних зон, ні зменшення податків або пільги, там, зокрема, окрім власне на якогось там кредиту, так? Який за ініціативи президента. Тому, на мою думку, легше в цьому році до кінця року не буде точно. З соціальної точки зору, на жаль, буде дуже багато тем у опозиції для критики діючої влади. Не тому, що я там симпатик чи щось по відношенню до команди Зеленського, а просто тому, що дійсно народу буде важче. На жаль, це реалії, і з цим треба щось робити. І якраз для цього міністри мали б зосередитися трошки більше, тому що ми ж отримали програму дій уряду на 4 роки. То, відповідно, маємо тепер її і слідувати. І тут має виходити і конкретно міністр, кожен зі свого місця і розповідати, як реагувати на ці виклики. Тому що я розумію, що зараз політичний сезон в ауті, всі десь відпочивають, але людям потрібно пояснювати. Бо жити і годувати родину треба кожного дня. На жаль, поки що, окрім фіскалізації і зайвого навантаження, ні бізнес, ні соціальна сфера не отримали. А як вам видається, наскільки елемент співпраці з МВФ, а саме політичний аспект, тут може мати місце, я поясню зараз, що маю на увазі, багато говорять про те, що от цей, по суті, подарунок від МВФ, він робить своєрідний пас українському небажанню просуватися в реформах. Бо коли ми жорстко прив'язані до програми, не виконали певні реформи, не пройшли реперні точки, траншу немає. От як станом на зараз? По суті, програма на такій паузі. І якби не ці 2,7 мільярди, українська влада була би зобов'язана робити реформи, продовжувати. Їх по-різному оцінюють і опозиція, і прості люди. Багато хто критикує, говорить про те, що треба зіскочити з цієї голки зовнішнього управління і так далі. І хтось говорить про те, що ну, це знову-таки пролонгація, це своєрідний такий наркотик 2,7 мільярди, які відтерміновують ще на півроку українські реформи. Наскільки це взагалі от має під собою підґрунтя така думка? Для мене, наприклад,
реванш – це свідчення того, що це скоріше сигнал по відношенню до закордонних інвесторів. Тому що завжди, коли МВФ проводить якусь акцію або ж проводить якусь програму, це означає, світло, що для інших. Так, це означає, що нас перевірили з усіх боків, які тільки можливо. Наша економічна система буде розвиватися, МВФ гарантує, що гроші будуть повернуті, а значить це окей. Ну, це як такий аудит певний від МВФ зі знаком якість. Тому дуже б хотілося, щоб якраз після цього траншу до нас прийшла ще більша кількість інвесторів. І тоді, до речі, можливо, ось якраз це соціальне і фіскальне навантаження, воно якраз може полегшитись. Але це річ, яку ми не можемо прорахувати. Це вже буде залежати від міжнародних домовленостей. З приводу того, що наскільки МВФ заганяє нас в петлю, так, він заганяє нас в петлю, це факт. І ще довго не зможе Україна, верніше як, це така світова тенденція, так, тому що ковідна історія, вона виникла не через те, що Україна щось не зробила, так, це світова тенденція. І тому зрозуміло, що буде залежати багато чого від, в тому числі, там, від ковідної історії. Буде багато залежати від ситуації, зокрема, там, на міжнародну ціну, там, на метал, так, тому і на нафту також. Тобто багато реально таких об'єктивних факторів, які впливають в цілому. Сказати, що МВФ якось нам збиває там нашу програму дій, ну, я не думаю, тому що на певному етапі, якби ми не були готові, ми б не отримали ці кошти. І тут я би не відштовхувався, до прикладу, до Дня Незалежності, це, скоріше, просто красива така обгортка, а скоріше, все ж таки, те, що під цією обгорткою для нас набагато важливіше. А якраз ось про це ми і говоримо з вами, про те, що ми дійсно щось зробили, але ще зробити треба набагато більше. З ярма цього ми не випригнемо ще довго. Я маю на увазі про кредитування. Про один з аспектів цієї кризи, яку всі пророкують восени, кризу неплатежів і загострення підвищення вартості комунальних послуг. Багато говорять про електроенергію, підвищення якої очікувалось вже з 1 серпня, але от відтермінували це в уряді. Багато говорять про те, що газ ростиме взимку, там, ближче до нового року. Як вам видається, наскільки те, як влада планує працювати з цим кризовим питанням, це правильно? Бо багато хто говорить про те, що, ну, з одного боку, ми нібито зобов'язались бути ринком без регулювання жорсткого. Тоді, пам'ятаєте, критикували владу за оце обмеження у 7,99. Людям так здається, начебто це сподобалося, але багато тоді уряд критикували за це, і президента критикували. Ну і так здається зараз. Вони залишили для себе відходи в усі напрямки. І там раптом що можна і в Росії, в Білорусі закуповувати електроенергію, вони залишили таку лазівку собі, починаючи з жовтня. Відмовилися від підвищення, так досить штучно. Нагадаю, до того і голова регулятора Тарасюк, і міністр Галущенко говорили, немає іншого шляху, окрім піднімати тариф для населення і урівнювати його з промисловістю. І тут виходить президент і каже, що оце взагалі все фейк, піднімати не плануємо, і дає розпорядження РНБО врегулювати. Ну і взагалі далі пішли там, де, здається, такий сигнал полетів до олігархів, які утримують обленерго, сказавши, що якщо будуть дестабілізувати ситуацію, то будемо розглядати питання про можливу націоналізацію цих об'єктів. І це, здається, такий, ну, серйозний меседж до них, до Фірташа, до Ахметова, до Суркісів, до Григоришина, Ярославського і так далі, до Порошенка. Того ж таки, як вам здається, наскільки влада правильно цю кризу тарифів комунікує і проходить? В цьому питанні не буває однозначної відповіді або простої, тому що питання тарифів, воно завжди дискусійне. Тут треба залучати виключно експертне середовище і пропрацьовувати, мабуть, місяцями вихід з даної ситуації. Але ж проблема в тому, що ніхто цього не робив раніше, і постійно вся ця тема тарифів, туди постійно закладались чиїсь інтереси. Постійно ми говорили про те, що ринок дуже багато ринку в енергосфері там монополізовано, в тому числі багато в чому якраз не розібралися і просто взяли, запровадили. Тарифи постійно покриті мраком для населення, і ніхто не розуміє, як взагалі вони, за якою формулою прораховуються. Тому, що б ми не говорили, питання тарифів
завжди буде дискусійне і сприйматися населенням негативно. Тому що те, що змушує простого українця платити більше, завжди буде носити, однозначно, негативний характер. Трошки про економіку.